Поспілкувався з головою податкового та митного комітету Данилом Гетьманцевим і задав йому ті питання, що цікавлять вас. Я рекомендую переглянути повністю все інтерв'ю та намагатися читати між рядків. Це допоможе зрозуміти багато процесів, які відбуваються навколо податків, державних фінансів, а також податкових реформ. Говорили про реформу спрощенки, надстратегію доходів, старт фіскалізації, податкові перевірки, річне декларування та КІК, а також податкове резидентство. Приємного перегляду. Вітаю вас, пане Данило, знову на черговому щорічному інтерв'ю. Я, якщо не заперечуєте, пропоную почати з такого найбільш нового і живого. Це військовий збір для фізичних осіб-підприємців, юридичних осіб, єдинників. Зовсім свіжа новина, яка от буквально розходиться мережею. Можливо, можете прокоментувати якось декілька слів по цьому питанні, як це планується. Це буде якась нова декларація, це буде зі всього обороту сплачуватися. Які, можливо, такі нариси бачення цього процесу є. Вітаю, слава Україні, дякую, що запрошуєте. Давайте. Ви знаєте прекрасно, що відповідно до меморандуму з Міжнародним валютним фондом ми повинні були до кінця лютого надати пропозиції щодо збільшення надходжень до державного бюджету в обсязі там приблизно 40 мільярдів гривень або 0,5% від ВВП. Власне, Кабінет міністрів, Міністерство фінансів, за лідерством Міністерства фінансів, вони підготували такі пропозиції, і вчора вони їх опублікували, вони вийшли вже в медійку, хоча до цього вони достатньо так жваво обговорювалися і в середовищі експертів, і з залученням партнерів, і з залученням різноманітних стейкхолдерів. А власне, там є достатньо велика кількість пропозицій, про які сказав Мінфін, вже оголосив. Серед них є сплата військового збору для ФОПів першої та другої груп від мінімальної заробітної плати. Угу. Зараз не сплачується, і Мінфін пропонує його ввести. Це відповідає логіці, бо власне військовий збір він повинен стосуватися всіх, стосуватися кожного. Ставка військового збору відповідно є загальна. Тобто, грубо кажучи, 1,5% будуть платити від мінімалки додатково на щомісячній основі. На щомісячній основі. І це якось планується імплементувати в декларуванні? Ну, технічно, напевно, так. Ми, дивіться, ще законопроекту нема. Я не можу зараз говорити, яким чином це буде відбуватися технічно, але те, що така ідея і такий підхід, він є, це я вам можу дійсно підтвердити. Ну, власне, навіть мого підтвердження не треба, якщо є публічна вже позиція Міністерства фінансів. Так само є пропозиція від Міністерства фінансів про введення військового збору з певних операцій, з певних операцій, ну, наприклад, придбання ювелірних виробів. І також з тих платників, які є платниками третьої, четвертої групи в розмірі 0,1% від обороту. Ну, не від обороту, а від обсягу наданих послуг. Тобто транзакційний податок по великому рахунку. Ну, ні, транзакційний податок це трошки інше. Якщо ми говоримо з вами про обсяг проданих товарів, реалізованих послуг, це ж не транзакт. Тобто ми ж не говоримо про оподаткування, скажімо, ну, позик, наприклад, да, чи перерахунку з грошей, які з рахунок на рахунок перераховуються, це не про це. Більше, напевно, до роздрібного акцизу, коли є певна категорія товарів, і вона буде оподатковуватись за там певною ставкою. Да. Десь так. Окей, тобто фактично можна так резюмувати, що оскільки це пропозиція, ми ще навіть не знаємо, коли вона почне працювати і чи взагалі вона буде? Це збірка певних пропозицій. Це вже це не одна пропозиція. Там їх достатньо багато, і вони стосуються, наприклад, введення акцизу на солодкі напої. У нас в комітеті лежить вже законопроект, там більше півроку одного депутата Радуцького та інших, які Міністерство фінансів пропонує підтримати. Наприклад, оподаткування вирощування коноплі не за спрощеною системою, а за загальною системою. Бо ми прийняли відповідний законопроект, і логічно, що Міністерство фінансів опікується, яким чином ця діяльність буде оподатковуватися. Таким чином, це збірка певних пропозицій. Загалом, які повинні надати, принести бюджету 44 мільярди по року. Зрозуміло. Ну, однозначно, що фінансування зараз це таке дуже болюче питання, тому
в принципі, з цим зрозуміло. І я так розумію, що там військовий збір це маленька частина, там цей акциз це ще якась маленька частина, але також, можливо, ще будуть якісь речі, які поступово будуть додаватися. А наскільки це оперативно планується, можливо, вести? Можливо, маєте якісь коментарі по цьому, чи це там протягом місяця часу, чи це там до кінця року? Ну, до кінця березня вони повинні внести законопроект до Верховної Ради. Окей, Я потім ще не думаю, голосування, правки. не будемо з ним зволікати. Ви повинні зрозуміти, ну, одну річ важливу, що війна, вона, ну, напевно, коштує найдорожче в грошах, в людських життях, безперечно. Але якщо ми говоримо тільки про гроші, то це дуже дорого. І з плином війни обсяг видатків збільшується, бо техніка знищується, її необхідно ремонтувати, необхідно її поновлювати. Я вже не говорю про боєприпаси і не говорю про поранених, яких також треба лікувати, і це також видатки бюджету. Тому з плином часу, безперечно, ці видатки збільшуються, і війна потребує все більше і більше видатків. Тому ця сума в 44 мільярди, за тими дискусіями, які відбуваються зараз всередині Кабінету міністрів, між Міністерством оборони, Мінфіном та іншими зацікавленими міністерствами, можливо, і не є остаточною. Тобто я не хочу зараз говорити до того, поки Кабінет міністрів не вийшов з конкретними пропозиціями. Ми точно будемо відштовхуватися від цих пропозицій, точно будемо не будемо тут претендувати на лідерство, але за тими підрахунками, які на сьогодні є у Міністерстві оборони, видатки повинні бути збільшені. Ну, тобто ми не обійдемося без змін в тій чи іншій мірі, але якісь зміни будуть. Це правда. Окей, зрозумів вас. Давайте тоді, можливо, попробуємо якраз порухатися в концепцію надстратегії доходів. Я так розумію, що в принципі це відповідає там якісь, можливо, перші кроки до надстратегії доходів. Я так розумію, що певно, що бачення надстратегії доходів полягає в тому, що друга, третя група, як такі там в окремих своїх проявах. Перестануть існувати, як колись там у нас було біля 10 груп, їх об'єднували, об'єднували, об'єднували. І нас, напевно, чекає якесь ще одне об'єднання, де друга і третя група стануть там одною, так, і буде якийсь певний фіксований податок. Дивіться, якщо ми говоримо про національну стратегію доходів, то ми повинні з вами розпочати з того, що вона складається з двох великих частин. По-перше, я хочу подякувати Мінфіну за таку ґрунтовну, достатньо професійну роботу і переведення в дискусії, суспільної дискусії з площини якихось незрозумілих, абсолютно диких прожектів в реальну професійну фінансову площину. І якраз національна стратегія, вона про це дороговказ, який подекуди є навіть не вже з чимось таким встановленим і таким стабільним, а є закликом до дискусії подекуди. Так от, вона складається з двох великих частин. Перша частина це реформування системи фіскальних органів, Державної податкової служби передусім і Державної митної служби, аби ми з вами змінили цей багаторічний формат взаємовідносин між бізнесом і владою, який ґрунтується на взаємній недовірі. Взаємній недовірі. Податкова стає, ми це бачили вже по 23-му року, в 24-му році буде ще цей процес поглиблюватися і розширюватися. Податкова стає прозорою, податкова стає відкритою. Так само і ми бачимо і зустрічний рух з боку бізнесу, який також, ну, частина якого, скажімо так, відповідає взаємність. Так от, всі ті зміни, про які ми говоримо, щодо системи єдиного податку, щодо надання дозволів там на ні не дозволів, а доступу до рахунків платників податків, щодо інших інституційних змін щодо системи оподаткування, вони всі можливі лише тільки після успішного проходження першого етапу і підвищення рівня довіри бізнесу до влади і до безпосередньо фіскальних органів до цієї частини. Тому ці реформи вони відбуваються в двох великих напрямах. Перший напрям це діджиталізація, другий напрям це антикор. І першому, і другому є відповідні здобутки. Це, власне, не тема нашої сьогоднішньої дискусії, але ми маємо і постійно вдосконалюється у нас електронний кабінет платника податків. Ми маємо вже попереднє заповнення податкових декларацій. До речі, закликаю подавати декларації, бо зараз саме йде такий процес подання декларацій. Хто зобов'язаний подавати, будь ласка, не
забудьте це зробити до 1 травня. Ще до цього блоку дійдемо там. Так, це і моя податкова, це і вдосконалення системи SMCOR. Тричі зміни вносилися в 1165 протягом 2023 року, і зараз ми готуємо ще чергові зміни, аби ця система вдосконалювалася. Це і електронна акцизна марка, яка процес підготовки програмного розробки програмного забезпечення він вже запущений. Закон ми прийняли минулого року. Це і електронний аудит, і тут якраз програмне забезпечення розробляється до прийняття відповідних змін до податкового кодексу. Ми хочемо спочатку протестувати це програмне забезпечення, а потім вже змінювати закон. Тобто там є достатньо велика кількість напрямів, де є великі досягнення. Мені взагалі здається, що те, що зроблено протягом 23-го року, більше, ніж те, що робилося за 10 років до цього. Тому це перший напрям. Другий напрям пов'язаний, до речі, з першим, бо діджиталізація – це також антикор. Так от, це антикорупційна політика, яка полягає в тому, що достатньо жорстко і однозначно пресікаються будь-які прояви корупції. Ми бачимо з вами масштабні звільнення при окремих проявах корупційних. От якщо говорити про лютий місяць, то дві обласні податкові змінили своїх керівників, причому не керівників, а все керівництво повністю. Це Чернівецька податкова, Харківська податкова, коли там були знайдені чи виявлені правоохоронцями хабарники. І оця відповідальність керівництва за дії підлеглих, мені здається, абсолютно правильний підхід. Добре було б, якщо він був застосований у всіх органах. Ну і те ж саме стосується митниці. Там йде цей процес не так, на жаль, швидко, як би нам хотілося, але тим не менш це таке ж також є завданням. Так от, тільки після цього першого етапу можливий другий етап. Тепер щодо конкретних змін щодо другої групи, верніше, щодо єдиного податку, вибачте. Мінфін дав своє бачення в національній стратегії нової системи єдиного податку, який буде стосуватися саме малого бізнесу, а не великого бізнесу, який мімікрує під малий. І ця модель взята з Польщі, де вона успішно працює. Тому, власне, вона безперечно буде обговорюватися, деталі будуть обговорюватися будуть конкретні положення, як то, скажімо, ліміт, як то групи, які будуть сплачувати різні ставки податку в межах оцієї... В залежності від виду діяльності, так? Ми будемо діяльності, так, да. Тобто, скажімо, скасування державної реєстрації ФОП як таких. Да? Тобто, це якраз, до речі, пов'язані питання з доступом податкової до рахунку, бо тобі достатньо, за концепцією Мінфіну, тобі достатньо відкрити просто рахунок, до якого буде мати доступ податкова, рахунок здійснення підприємницької діяльності, і все. Тобто тобі не треба ані реєструватися, ані скасовувати потім реєстрацію. Ну, тобто я вважаю, що це нормальний підхід. Тобто ось це тому по суті виходить комплексне питання, яке, ну, це зовсім такі штрихи, та тому що з чого взагалі це питання виникає, бо досить часто, типу, там бізнес, коли побачив умовно над стратегію доходів, то всі зразу там таке мають питання, що типу, о, наскільки швидко мені треба міняти свої плани, наскільки швидко мене почнуть по-інакшому оподатковуватися. Судячи з того, що ви все описали, це процес, який має перші риси, і коли він буде, це може бути і там 26-й рік, і 27-й, і 28-й. Я вам скажу точно, що це не буде під час військового стану. Точно не буде під час війни. Тобто це в принципі... Тільки війна не затяглася, цього не буде. Для мене там є певна позитивна новина, що, скоріш за все, не наше скликання буде приймати ці зміни. Тому це точно не питання цього року і наступного року. Але це цікаве питання щодо, чи треба змінюватися? Змінюватися треба. Бо навіть зараз, ну як звучить питання? Чи треба змінюватися малому та середньому бізнесу, свої практики змінювати у зв'язку з там зміною системи єдиного податку? Дивіться, і в цьому питанні є, яке досить часто задається, є диявол. Середній бізнес – це не малий бізнес. І середній бізнес – це вже той бізнес, який повинен працювати на загальній системі оподаткування. І платити ПДВ. І платити ПДВ, безперечно. І, власне, те, що ми з вами... Чи не єдина претензія до єдиного податку, до системи єдиного податку, але вона істотна, ну дуже істотна, це те, що великий і середній бізнес мімікрує під малий
ухиляючись від оподаткування. Оце є проблемою. Друга проблема, яка і це теж змінюватися треба зараз, і я дуже вдячний, до речі, тим підприємцям, які це роблять вже зараз, вже сьогодні, це заробітні плати. Заробітні плати в конвертах. Ми з вами, ну, моя особиста позиція полягає в тому, що якщо людина платить заробітну плату в війну, то треба їй низько вклонитися. І ну, це не те, що ми вимагаємо зараз від податкової служби чи від БЕБу, чи від інших фіскальних органів щодо контролю. Тобто, ну, масовий контроль тут не здійснюється, і ці питання перевіряються поряд з іншими питаннями податкового контролю. Але виходити з тіні в частині заробітних плат необхідно. І вже велика кількість підприємств, якщо я не помиляюся, 19 тисяч підприємств у 2023 році вивела свої заробітні плати з тіні, забезпечивши виплату в розмірі вищому, ніж середній по галузі. Вони були нижчі, ніж середні по галузі, стали вищі, ніж середні по галузі. І це дало бюджету плюс 2,5 мільярда у 2023 році. Оце треба робити вже зараз, треба це робити поступово. Бо за це після війни обов'язково спитають. Це можливо, неможливо, а точно це будемо не ми вже. Але те, що ну я тут навіть не хочу про моральну сторону говорити. Я хочу сказати про те, що ти, сплачуючи податки з заробітних плат, ти сплачуєш за свою безпеку, сплачуєш армію. Тому ну це мені здається, що взагалі питання, яке не повинно дискутуватися як таке, і ми повинні все зробити, аби якомога швидше прибрати оті чорні діри тіньової економіки, які у нас накопичилися за 32 роки. Ну, насправді в цілому досить часто бізнес має такий, знаєте, аргумент на рахунок заробітної плати, що це досить висока ставка оподаткування. Ну, якщо взяти чисто номінально, то це там 41,5%. І, можливо, далеко не кожен маленький бізнес готовий це заплатити. Тут же там середнього великого, звичайно, напевно, це не стосується, але можливо було би справедливо якось маленький бізнес розділити середнім в тому контексті. Ну, але це, напевно, така складна. Дивіться, тут ми що повинні розуміти з вами? Чому ні? Ми завжди зможемо знайти причину. Чи велика ставка, як ви говорите, 41,5%, чи маленька ставка 41,5%, це можна з'ясувати тільки в порівнянні. Ну так. І якщо ми порівнюємо з вами з європейськими країнами, то це невисока ставка. У нас найнижча, одна з найнижчих ставок в Європі ЄСВ. Одна з найнижчих ставок в Європі ЄСВ. І коли говорили, пам'ятаєте, в 2016 році, а давайте ми з 42%, там була така шкала складна дуже, в ЄСВ перейдемо до 22%, і всі вийдуть з тіні, і це зробили. Держава зробила такий крок. Де зарплати залишилися? Зарплати так і залишилися в тіні. Наскільки я все-таки пригадую той час, перепрошую, там досить багато людей все-таки почали хоча б мінімалку платити з цими Можливо, фіскальними. дивіться, можливо, і почали платити, але ми ж розуміємо і бачимо, що сьогодні відбувається з заробітними платами, яка частина їх в тіні. Я думаю, що ну я не хочу говорити про відсоток, бо це все від лукавого, це порахувати ніхто не може точно, але переважна більшість продовжує сплачувати заробітні плати в тіні. Тому мій заклик не там, я не хочу там говорити категоріями якимись репресивними. Я хотів би просто порадити поступово виходити з тіні, бо навіть якщо податкова оцінює платника податків сьогодні, вона оцінює його по кільком параметрам. Перший параметр це податкове навантаження за двома основними податками: ПДВ і податок на прибуток. І другий параметр це середні зарплати по галузі. До речі, зараз я вам хочу просили інсайди. Розробляється зараз проект закону про внесення змін до податкового кодексу і запровадження клубу білого бізнесу. Це ті групи, ну така достатньо велика група виходить різних підприємств, великих, маленьких, середніх, різних підприємств, які мають вище, ніж середнє навантаження по галузі по двох податках, і плюс мають середні зарплати вище за відповідну галузь, за відповідний регіон. І власне ці підприємства вони будуть мати цілу низку преференцій щодо податкового контролю, які полягають, ну, зокрема,
тому що їх не будуть перевіряти. Тобто Тобто це будуть імунітет від перевірок. взагалі, не будуть взагалі, да, імунітет від перевірок. І якщо ти витримуєш ці показники, достатньо, ну, вони достатньо легко обраховуються, ти можеш сам щодо себе їх обрахувати. Ти можеш бути впевнений, що ти в клубі білого бізнесу, і відповідно держава тобі довіряє і не здійснює заходів податкового контролю. Тобто зададуться прозорі стандарти, дотягнись до них. Якщо дотягнувся, то спокійно себе почуваєш. І Окей, це це того, насправді дуже цікаво. ти можеш це зробити і зараз. Тобто тобі не обов'язково їх мати там 10 років перед цим. Ти можеш зараз зупинитися, і вже з наступного кварталу ти будеш у відповідному клубі. А це буде стосуватися і самих маленьких, і самих великих, так? Так, безперечно, да. Окей. Навіть платник Ну. єдиного податку. Ми порахували там, ну, податково прогнали це через свої бази, і там є і ФОПи, які падають під ці категорії. Є і великі підприємства, є середні, різні абсолютно. Окей, це досить цікаво. Я думаю, що це бізнесу буде справді цікаво. Ще коротенько повернуся до спрощенців, бо була така теза навколо ПДВ, так, що спрощенці, напевно, рано чи пізно мають стати платниками ПДВ. Зараз в нас на спрощенців ПДВ не поширюється взагалі, ну там крім четвертої групи. А загальники мають досить низький поріг 1 мільйон гривень. Наскільки я розумію, з нас стратегії доходів має ПДВ поширитись і на спрощенку, але можливо чуть-чуть вирости в ньому ліміт, так? Дивіться, ну, моя особиста позиція в цьому питанні, що ми повинні уніфікувати, фактично ототожнити норму щодо несплати ПДВ і спрощення, і ліміт по єдиному податку, ліміт несплати ПДВ і ліміт по єдиному податку ми маємо уніфікувати. А дійсно є приклади тієї ж самої Польщі і європейських країн, де взагалі є від 0 гривень сплата ПДВ. Взагалі сплати від 0 гривень. Але я тут можу погодитися, не можу погодитися, а я вважаю так, що, ну, в багато в чому спрощена система втрачає, якщо ми з вами вводимо плату ПДВ. І Однозначно. вона не стає такою цікавою. Якщо ми говоримо дійсно про те, що ми відмежовуємо малих від великих, то ми повинні з вами дати малим, дійсно малим, можливість працювати без будь-яких обтяжень, тим більше, що не є цікавою фіскальна такий контроль і така сплата податків для маленьких підприємців. Принаймні, ну, на першому такому достатньо довгому етапі запровадження нової системи. Тобто там спрощенці, якщо і почнуть платити ПДВ, то це дуже-дуже нешвидко. Я не стаю на цій позиції. Окей, зрозуміло. Ну тоді, в принципі, я думаю, що кожен для себе висновок зміг зробити. Я ще єдине, оскільки в мене є така можливість від малого-середнього бізнесу, мушу висловити таку тезу, що дійсно це помітно, що електронний кабінет покращується, дійсно помітно, що там якісь додатки розвиваються і тому подібні речі. Але що точно помітно бізнесу, це те, що коли приходиш там, грубо кажучи, в свою чи районну, чи обласну податкову, отримати якусь, не знаю, об'єктивну пораду або об'єктивне роз'яснення, напевно, дуже складно. Звичайно, тут завжди можна апелювати тезою, типу, звертайтесь за індивідуальною податковою консультацією, але досить часто і індивідуальні податкові консультації такі, що після них тільки більше питань виникає, а не відповідей. Тому як такий комплекс, і оскільки я, в принципі, маю можливість це побажати, то хотілося б побажати, щоб от роз'яснювальна робота теж покращувалася. Зокрема, навести навіть приклад тезу, напевно, десь на початку війни, я думаю, літом на початку війни була така ситуація, коли почалися масові блокування податкових накладних, і я пам'ятаю, я ще тоді навіть брав участь був в Zoom круглий стіл по цьому питанні, і пропонувалася теза почати більш роз'яснювальні роботи, тому що велика кількість бухгалтерів просто навіть не має поняття, як розблоковувати ці податкові накладні. І після цього Державна податкова служба почала дуже багато по цьому роз'ясненню випускати, і це в певній мірі вплинуло на падіння, можливо, там відсотку, скільки розблоковується, не розблоковується. І тут, напевно, що теж би хотілося, щоб покращились індивідуальні податкові консультації з більшою чіткістю, щоб податківці все-таки брали на себе якусь відповідальність, коли вони пишуть цю консультацію. І якісь локальні роз'яснення в податкових теж покращувалися. Це би було би дуже гарно для Я бізнесу. з вами абсолютно погоджуюся. Я розумію, що тут треба працювати і працювати більше, але навіть в 2023 році, до речі, був запущений новий контакт-центр Державної податкової служби за кращими зразками там тих підприємств, які є сьогодні в Україні, і контакт-центр сьогодні вже
консультує не в загальному, ну просто відповідаючи на те чи інше питання в загальному, а консультує конкретно по картці платника і конкретно по конкретному платнику. Дійсно, я абсолютно погоджуюсь з тим, що оці роз'яснення, оце спілкування з платником, це взагалі запорука нормальних взаємовідносин, оцієї довіри, про яку з якої ви почали з вами. Абсолютно погоджуюсь з цим. Хочу всіляко з цьому сприяю. Будь ласка, де ви бачите? Я хочу звернутися до ваших слухачів, глядачів. Де ви бачите проблеми, в яких областях? Будь ласка, повідомляйте мені. Я буду в силу своїх повноважень до цього залучатися, аби виправити ситуацію. Але дійсно є різні відгуки: є позитивні відгуки, є відгуки негативні. Це повинен пройти певний час, аби ми в тому числі разом виховали Державну податкову службу, от саме в цьому напрямі. Давайте це робити спільно. Я переконаний в тому, що ми зробимо, але дійсно треба трошки часу на це. Давайте тут дамо навіть можливо алгоритм платників. Тобто, якщо я простий ФОП, який працює в районному центрі, складу лист і відправлю його на ім'я комітету, то мене Ні, почують. дивіться, ви ж можете тут опублікувати мій телефон. Ви знаєте, що він загальноплям на WhatsApp. Ви скидаєте запит, і ми його відпрацьовуємо і повертаємося до кожного, повертаємося з відповіддю. Окей, і давайте ще запевнимо бізнес, що йому гірше від того, що він вам напише, не мало би стати. Нікому не стає, всім тільки краще. Окей, добре, давайте тоді все ж таки повернемося від того, що стартанула фіскалізація, так? Які ви бачите взагалі позитивні моменти фіскалізації в плані того, що нарешті вона стартанула? Це було важко. Які, можливо, основні цифри, показники позитивно, негативно, які загальні враження у вас від фіскалізації? Фіскалізація – це найважча моя реформа, і я дуже радий, що її довів до вже реалізації, повної реалізації. І власне те, що ми бачимо зараз, це цифри з ПДВ. Ми бачимо збільшення виторгів, ми бачимо збільшення виторгів, ну шалене збільшення виторгів рік до року. Навіть бачимо помісячні збільшення, десь плюс 20% у нас є по місяцю, якщо не брати січень, бо січень сезонний, там він з груднем його не можна порівнювати, бо грудень має більше виторгів просто в силу того, що це Передсвятковий. грудень, да, передсвятковий місяць. Ось ми бачимо збільшення ПДВ, ми бачимо збільшення кількості чеків, і ми розуміємо, що цей точку неповернення ми вже давно пройшли, і країна повністю переходить на чеки. Люди вже запитують чеки, люди повідомляють про те, хто не видає чеки. Ну, власне, самі підприємці, до речі, вчора до мене звернувся підприємець з Львівської області, каже: я стільки витратив на нервів часу на встановлення і на переведення себе свого бізнесу на касовий апарат. А чому мої конкуренти не сплачують? Тобто, взагалі не б'ють чеки. І от такі повідомлення також відпрацьовуються, перевіряються люди, їм пояснюються, штрафи вже є достатньо високі. Тому я закликаю тих, хто ще не перейшов, такі також є, на жаль, і тих, хто перейшов, але б'є чеки через раз, таких достатньо велика кількість. Я хочу попередити про те, що, на жаль, або на щастя, штраф застосовується до всього періоду невикористання чеків, не застосування РРО, і там достатньо великі штрафи. Достатньо великі Ну, штрафи. але тільки з 1 жовтня зауважимо, так? З 1 жовтня 23-го року, до того амністія. З 1 жовтня вже пройшло немало часу. Немало, так, вже можна не збирати. А якщо ми говоримо все ж таки про фіскалізацію, тут, знаєте, типу, завжди палка з двох кінців, так? Тобто ми однозначно допомагаємо державі навести правила, але ми і маємо більше тиску на бізнес. Ну, різні бувають податківці, так? Можливо, маєте якусь статистику найбільш типових порушень або тому подібних речей, щоб зрозуміти бізнесу, так, от білому бізнесу, так, на що звернути увагу, тому що чек має там 31 обов'язковий реквізит, в цьому можна помилитися. Якщо один реквізит вже не дотриманий, то чек скасовують, і такі проблеми є. Дивіться, ну бити чек, да? Оце парада і вимога, як хочете, будь-який синонім застосовуйте. Це те, що я хочу просити від всієї торгівлі і сфери послуг. Бити чек. Тому тут ми не будемо. Достатньо у нас жорстка позиція цього. Я не хочу тут лукавити, грати в політику. Якщо ти не б'єш чек, ти будеш відповідати точно.
Не будеш відповідати сьогодні, будеш відповідати через тиждень, не через тиждень, через місяць. Але будеш відповідати за весь цей період часу, коли ти не бив чек. Тому бити чек це святе. Ну, є певні правила, які ми, ну, від яких ми не можемо відступити. І ПДВ в країні, яка воює, його сплата, це святе. Це все йде на 100% все йде на армію. Тому, якщо ти не б'єш чек, якщо ти ухиляєшся, продаєш контрабанду чи інший товар продаєш навіть всередині держави, виготовлений без ПДВ, ти будеш відповідати за це. Якщо говорити про, ну давайте так вже відверто, про претензії до Державної податкової служби, я також хочу, я думаю, що податківці нас будуть дивитися ще більше, ніж підприємців. Так Вітання от, їм передаємо. вертаючись, да, вітаю, дякую за роботу. Але в частині контролю за чеками я хотів би, щоб ми розуміли з вами один одного. Завдання є політичне завдання, яке ставить керівництво держави перед Державною податковою службою, це забезпечення фіскалізації. Що таке фіскалізація? Це забезпечення обліку товарів з метою сплати податків, з метою сплати податків. Тобто, якщо податківець приходить до магазину, який він знає, що білий, і штрафує цей магазин за надірвану акцизну марку на пляшці горілки, ну це не те, що чекає держава від податківців в цей час, тоді, коли поряд з цим магазином працює чорний. І оце питання пріоритетів, це питання, яке справедливо абсолютно пред'являє бізнес, білий бізнес пред'являє до податкової служби. І я його абсолютно розділяю. І я дуже багато роблю, аби податківці почули, що отака дія, вона ще гірша, якщо б ви взагалі не приходили нікуди. Да, це дискредитує взагалі вашу роботу, нашу роботу, реформу фіскалізації. Все те, з чим ми ототожнюємося, це все дискредитує. У мене був кейс, до речі, в одній з зустрічей з бізнесом на минулого тижня обговорювали підприємство велике, ну як велике, 30 точок продажів в Одесі. Вони десь помилився програміст, який програмував реєстратор Це розрахункових дуже операцій. популярна помилка. І чеку на підакцизний товар, акцизна марка Не була. була, але транслітерація чомусь виводилася в чеку латиницею, а там вона була навпаки кирилицею, а там була латиницею. Ну, тобто, такий збій був. Технічна Програмний помилка. збій. Да, програмний збій, технічна помилка. Да, це формально це порушення. Вони прийшли, оштрафували одну точку. Він погоджується, каже: ну, питань нема. Ну, БОК, програміст, виправив через 2 дні все це. Вони, знаючи, що у нього був період часу, коли таке порушення було, да, ти ж його заднім числом не виправиш. Вони приходять на іншу точку і на ще одну точку приходять. Там вже все нормально вибиває. А вони беруть період часу до того, як вони виправили цю помилку. Ну нащо ж це робити? Ну, ти ж дискредитуєш все те. Ну це ж держава, виходить, ворогом, якої єдине завдання тебе за щось схопити. Цей штраф нарахувати, а ще не хочу ні на кого кидати тінь, але ще обілетіть когось в походу. Дивіться, я категорично проти цього. Ми так працювати не будемо. І я А хочу, що щоб ми на робити в початку, такому випадку бізнесу? Ну, от будь сталася ласка, така ситуація. звертатися. Перше, це треба оскаржувати. По-друге, звертатися до мене з скаргами. Будемо кожну таку скаргу розглядати. Але тобто ніхто не говорить про те, що якщо є порушення, і за нього не треба відповідати. Але дивіться, ми точно не повинні з вами закривати бізнес із-за Ну того, так. що латиниця не співпадає з кирилицею, чи щось там, ну якась там дурня, неумисна помилка. Більше того, і найголовніше, що весь же цей товар пройшов, податки сплачені, акциз сплачений, ПДВ сплачений з нього. Що ж ти робиш? Тому, щоб ми з вами розуміли, отакі дрібні порушення, навпаки, податкова на центральному рівні проводить наради, доводить до податківців. Дрібні порушення це те, що треба перевіряти, але десь через років 5. Зараз, будь ласка, основна точка прикладання зусиль це не видача чеку, або видача там якогось папірця замість фіскального чеку. Це торгівля в інтернеті, без взагалі реєстрації, без РРО, без, ну, тобто ми знаємо з вами масштаб цієї діяльності. Тобто у нас такий потенціал для виведення з тіні того, що взагалі повністю в чорну, що пред'являти претензії зараз до
бізнесу, який працює в білу, десь там на якусь літеру помилився, не можна. У нас з вами був кейс, коли податківці прийшли, не знайшли помилок і вирішили оштрафувати через те, що нібито вони не побачили QR-код. Хоча QR-код там по факту був, і він працював, і цей штраф Дивіться, все ну одно. ви мені надсилали цей акт навіть перевірки, да, я його піднімав. Ну насправді код не читався, дійсно, і це Ну, дійсно помилка. формально, якщо ми дістанемо ці чеки, то це була помилка в одного із програмних касових апаратів, чисто апаратна помилка. І якщо взяти ці самі чеки, наприклад, на сьогоднішній момент, то вони повністю щитуються. Ну, зокрема, да, зокрема, от про це якраз ми і говоримо. Тому позиція вона є саме такою, і я хотів би, щоб мене всі почули. Ну, одним словом, тобто позиція наступна, що такі випадки ми оскаржуємо, плюс інформуємо, що таке стається, щоб якось старатися на майбутнє цього уникнути. Ну. Окей, зрозуміло. Так само досить великий, скажімо так, досить велика процедура зараз в плані відновлення перевірок, так? По суті, зараз повний інструментарій і фактичних, і документальних перевірок вже так майже відновлено, там, за невеличкими винятками. Чи можемо ми з вами якось відділити повноваження фактичної перевірки і документальної перевірки, і з чого це питання? Тому що, знову ж таки, ви в курсі з такого аркуша Державної податкової служби, та там, де, наприклад, на фактичній податковій перевірці запитують випуску за 3 роки, запитують там первинні документи там за 3 роки. Чи це все ж таки предмет фактичної перевірки, чи перевищення повноважень податкової в межах фактичної перевірки, і все ж таки це більше до документальної перевірки? Дивіться, ну коли приходить податківець, він приходить з наказом на перевірку, з направленням на перевірку, ну і посвідчення в нього повинно бути. А ви в наказі на перевірку є предмет перевірки. Предмет Він такий перевірки. досить розмитий зазвичай, тому. Якщо це документальна перевірка, то це перевірка за певний період часу. Да? Якщо це фактична перевірка, то це перевірка тієї чи іншої точки продажу чи Конкретний об'єкту. момент. Да. І те, що стосується того товару, який є на цій точці, так, вони мають право вимагати. І ви знаєте, що повноваження податківців, вони визначаються загальними статтями там 20-ї, 19-ї статтею Податкового кодексу, вони не стосуються обмежень якихось в тих чи інших перевірках. І якщо ми говоримо про певну точку, то все, що стосується точки, де виявлені певні порушення по реалізації того чи іншого товару, воно може бути перевірено в ході фактичної перевірки. І якісь зробити тут формальне обмеження, він же не перевіряє повністю все підприємство, він перевіряє конкретну точку продажів. І скажімо, якщо він має право перевірити залишки, у нас є категорії товарів, де перевіряються вже зараз залишки, там ювелірка, скажімо, чи Але електроніка. залишки на торговій точці, тільки на конкретній торговій точці. Залишки на торговій точці, да, безперечно. Але вони повинні бути, і повинен бути вхід цих товарів. Да? І я хочу, щоб мене також почули, це дійсно повинно бути, і це дійсно вимагається. І оці розмови про те, що нам нема де придбати товар з документами, так реформа фіскалізації для того, аби попит на товар з документами став потужним. Одночасно з роботою контрабандою зараз дуже багато проводиться контрольних заходів щодо перевірки імпортерів і зустрічної такої перевірки. Так от, якраз ці заходи, вони спрямовані на те, аби вивести в білу товар. Тому аргумент, що я не можу знайти ніде товар з документами, це не аргумент. Будь ласка, знаходь товар або не працюй. Бо дивіться, ми точно не можемо пояснювати власне порушення закону тим, що хтось поряд також закон порушує. Тобто персональна відповідальність, значить, коротенько підрезюмуємо по перевірках, так, що все-таки фактична перевірка перевіряє торгову точку і те, що знаходиться на торговій точці. Перевіряємо службове посвідчення, наказ і направлення в межах операційного дня. Нас можуть перевірити, чи там в межах 10 днів, скільки може бути фактична перевірка, і все. Глобальна перевірка – це більше до документальної. Давайте, можливо, тепер рухаємося до такої глобальної теми, яка теж, напевно, що реформа за вашої каденції – КІК.
обговоримо якісь, можливо, базові параметри КІКу, так? Наприклад, популярне питання. Там, в мене просто компанія заради дозволу на проживання. Чи треба мені подавати, там нема доходів? Або я забув вже про свою компанію, в мене немає фінансового звіту навіть по цій компанії. Якісь базові параметри, хто подає, хто не подає всі ці документи. Можемо навіть, можливо, зразу брати якийсь кейс умовний. Особа там з тимчасовим захистом відкрила в Польщі компанію. Подавати звіт цій особі чи не подавати? По КІК, повідомлення і так далі. Дивіться, ну насправді у вас, до речі, непоганий матеріал є на каналі по кікам. Так, я Тобто старався консолідувати максимально детально. ми не будемо розмістити посилання. Я не думаю, що є сенс там переказувати весь закон. На що нам необхідно звернути увагу? Нам необхідно звернути увагу, що є плата доходів чи оподаткування доходів кік. А є повідомлення про КІК і є звітність про КІК. Да? Це різні речі. Якщо ми говоримо про повідомлення про контрольовану іноземну компанію, то це повідомлення ми повинні надати як додаток до декларації. Повідомлення подаємо окремо, якщо компанія після 22-го року була зареєстрована. Якщо після, да, а якщо до, то ми подаємо в додатку до декларації. І незалежно від того, ніхто не знає, чи буде вона отримувати дохід, чи не буде вона отримувати дохід, повідомлення подати треба. У нас є там зараз пропозиції про зменшення штрафів за неповідомлення, але все одно Вони то дійсно штрафи, великі. да, вони зараз завеликі, але в будь-якому випадку штрафи залишаться. Тому питання про те, чи повідомляти, чи не повідомляти, це не питання про іноземні компанії і не питання про їх дохід. Це питання про те, чи резидент ти, чи не резидент податкової України. Окей, це Якщо велике ти питання. податковий резидент України, да, це найбільш велике питання, напевно, взагалі в цьому податковому праві. Найбільш таке, ну, невелике, складне, так скажемо. Так от, якщо ти податковий резидент України, ти повинен повідомляти. Якщо говорити про резидентний статус, там у вас є блок питань про резидентному статусу, але вони дуже пов'язані між собою, ну, пов'язані, то ми резидентів з вами визначаємо за каскадним принципом тих критеріїв, які містяться в 14 статті Податкового кодексу. Там декілька критеріїв. Якщо не спрацьовує один, застосовується другий, потім третій, потім четвертий. А якщо у нас з вами з країною є договір про уникнення подвійного оподаткування, то відповідно у нас з вами є ще і тест, який застосовується, і ми по тому тесту в відповідному договорі можемо визначити, чи резидент ми, чи не резидент. Але це питання дуже індивідуальне в кожному конкретному випадку. Тому якщо людина має тимчасовий захист, відкрила там компанію, і в неї виникають сумніви з приводу того, і резидент якої країни він, треба звернутися до юристів. Загальна консультація чи індивідуальна податкова консультація в податковій взяти, бо жодна загальна консультація чи на соцмережах, чи зараз не зможе осягнути всі ті нюанси конкретної людини, які можуть свідчити про, скажімо, те, де її центр життєвих інтересів. При цьому дуже важливо, яка країна. Бо, наприклад, якщо ми з вами говоримо про Литву, то там є відповідне законодавство щодо того, що українські біженці не вважаються резидентами країни. Ірландія теж, якщо не помиляюся, таку норму має. В Польщі є також окремі позиції з цього питання. Тому це питання достатньо індивідуальне. Ну, а знову ж таки, по цьому каскадному принципу, коли ми з вами обговорюємо саме каскадний принцип резидентства по відношенню до всього, декларування просто своєї іноземної зарплати, декларування КІКа чи декларування іноземних доходів. От коли ми говоримо про каскадний принцип, то в принципі немає жодної офіційної позиції ДПС про те, що це дійсно каскадний принцип. Ну, тобто є індивідуальні запити, де податково так дуже завуальовано відповідає, що скоріш за все ми вас будемо вважати резидентами, так? Але конкретики жодної нема. І якщо подивитися на, наприклад, там умовні Штати чи країни Європи, все ж таки в них є умовні певні там реєстраційні форми, що людина може повідомити: я не резидент, до побачення, і хоча б плюс-мінус себе відчуває прозоріше, зрозуміліше. Чи нема доцільності, скажімо так, теж додати прозорості в цьому питанні? Порівнювати нас зі Сполученими Штатами, але там діє якраз принцип екстерриторіальності Так. податкового резидента. І громадянин
Сполучених Штатів Америки, де б він не проживав, він є податковим резидентом Сполучених Штатів. У нас такого Ну так, принципу зі Штатами так. Але там не є 100 дай тисяч Боже. доларів. Не дай Боже нам такі принципи. Хоча, напевно, держава може і була б щаслива від цього, але у нас немає і не може бути процедури відмови від резидентства податкового. Окей. Це не те, що це не те, за що людина бореться. Давайте будемо відверті. Да? Бо подвійне резидентство це додаткові видатки для людини, витрати для людини, і людина радше хоче стати не резидентом податковим країни, ніж резидентом. Бо у резидента обсяг оподаткування, об'єкт оподаткування, вірніше, він є більшим, ніж у нерезидента. Тому у кожної людини природне бажання вважатися податковим нерезидентом будь-якої країни. Тому, власне, ситуація вона така, як є. Водночас я хочу звернути увагу вашу на те, що на сайті Міністерства фінансів розроблена анкета з описом можливих ситуацій щодо громадян України, які опинилися за кордоном з переліком питань, що виникають у зв'язку з цим. Там є конкретні кейси, які би могли б допомогли б розібратися людям. Хоча б Давайте загальні можливо. питання навести. Посилання, да, на це посилання. Ну і я би радив би також звертатися до податкової за індивідуальною консультацією і отримувати відповідно до тих обставин, які людина описує, вердикт податкової чи висновок податкової про те, чи є вона резидентом чи ні. Це, мені здається, дуже дуже слушна практика. Також непопулярна. Але є податковим кодексом, ми це також передбачили, процедура взаємного узгодження. Це коли Дуже ти складна. звертаєшся, вона складна, але вона однозначно дає відповідь на питання. Ти звертаєшся до податкової своєї країни, податкова країни цієї, де ти перебуваєш, звертається до податкової іншої країни, і вони в процесі взаємного узгодження з'ясовують і застосуванням тесту з'ясовують, а резидент якої країни ти є, і тобі дають вже остаточний висновок, і в тебе вже немає жодних проблем з жодною з цих країн щодо визначення твого резидентного статусу. Практика дуже дуже не розповсюдження цієї процедури, але вона не розповсюдження, тому що люди не звертаються. Звернеться там 10-20 людей, і я думаю, що вона також піде, бо за кордоном вона застосовується достатньо широко. Ну, але тут знову ж таки, напевно, теж не треба давати ілюзії людям. Тобто, це, типу, не за місяць, не за півроку, і, скоріш за все, не за 1,5 року. Але якщо там в контексті 2 років вам нормально вирішити питання, то напевно по цій процедурі можна думати іти. Отже, якщо Ці підсумок питання вони не швидкі. не швидкі, да. Отже, якщо підсумок по КІКу, так, в першу чергу піднімаємо питання, чи ви резидент, скоріш за все, ви все-таки будете резидентом. І якщо ви не резидент, то не подаєте. Якщо резидент, то подаєте. Так само і по декларуванні всіх інших доходів. А питання того, чи ви резидент, чи не резидент, суперперсональне. Ніякого тесту фактично суперобєктивного немає. І треба повністю розглядати з нуля до конвенцій, до поточних ситуацій, до тому подібних речей. І насправді приймати теж непрості рішення. Скоріше за все, коли ви всі ці етапи пройдете, ви все одно останнім будете, типу, скоріш за все, ви не резидент, але є ризики. Отак, напевно, що питання це завершиться для Да, але більшості людей. давайте також наголосимо, що там ви декларації зачепили. Якщо ти отримав тимчасовий статус і отримуєш виплати від країни перебування чи реалізації, ти не подаєш декларацію у нас і ти не сплачуєш цих виплат податків. За умови, Якщо що це саме державні, бо є ще не державні виплати. там міжнародні організації або державні, або держави, які виплачують цю допомогу. А якщо це зарплата, людина влаштувалася на роботу? Зарплата це дохід. Якщо це дохід від підприємської діяльності, це також дохід, і там якраз будуть Питання узгодження. застосовуватися да, ці питання узгодження. Ну, в будь-якому випадку у нас в декларації є окрема графа іноземний дохід, тому потенційно для таких людей це якраз графа, яку їм треба буде використовувати. Окей, дуже дякую. Сподіваюсь, ролик та інтерв'ю були корисними для вас і ви змогли почерпнути важливі тези. Не переключайтеся, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео, яке ви бачите на екрані. Воно 100% вам буде корисним. Побачимось в наступному ролику.